Уповноважений ДСБ Баковський Сергій Сергійович. Що таке Михайлович? Поняв. Що тут у вас, ну, що ви визивали, по якому факту? Визивали по законному, по незаконній використанні землі в цілях видобування піску. Скіть. Земснаряд. Добувають пісок. Оп, буду вибачте. Та Валентин. А. Та оці хлопці, ці, що приїхали в БМВ, це цей, з органів. Куди їхати? Все, хлопці, сідайте, я вам покажу, де це місце. Все, їдемо? Ви лишаєтесь тут, ти камера зі мною, поїхали. Сідай, все, це не тут, так? Ні, це не тут. Це поруч тут. Це тут два місяці тому почало видобувати. Ми свою роботу зробили, закрили і нібито роблять документи. Ви їдете своєю машиною чи сідаєте? Та ні, ми ж не поїдемо. Ну, сідайте, сідайте. Так, ми зараз розвернемо. Нам все, тут. Нам треба дві камери, туди, хай він зустрінеться. Бля, мій телефон там, що та з камера. Ну буде чувак їздить мотоциклом, може, якщо заїде туди, то ще підрізь. Якщо що, ти маєте хтось телефон? Та я там все оставив. Тобі є телефон?